та панове, раді вітати вас в цьому залі на благодійному концерті всесвітньо відомої співачки та композиторки Мар'яни Садовської. Мисткиня завітала в Україну з благодійним туром «Ай, Садовська! Тут і тепер!» Позаду виступи в Краматорську, Слов'янську, Торецьку, Сумах, Херсоні. В усіх містах звучала нова концертна програма «Ніч лише починається», яка виникла у відповідь на події 2014 року в Україні. У цьому проєкті співачка звертається до поезії Сергія Жадана та Любові Якимчук. Виконує пісні, записані під час експедицій до Приазов'я та українського Донбасу. У Миколаєві Мар'яна співатиме і для того, щоб підтримати життя українського воїна, нашого земляка Івана Семенюка. Всі гроші, зібрані на концерті, підуть на лікування онкохворого бійця АТО. Іван, не дивлячись на важку хворобу, пішов захищати Україну і наш з вами мир. Він воював у складі 28-ї окремої механізованої бригади безпосередньо на передовій. Після демобілізації хвороба загострилась. Іван з дружиною виховують 2 дітей і не мають можливості оплатити дороге лікування. Зараз наша черга і наш обов'язок об'єднатись і встати на захист нашого воїна, допомогти Івану подолати хворобу. В залі знаходяться скриньки для благодійної допомоги, і кожен, хто ще не встиг зробити свій внесок, може зробити його по закінченні концерту. Слово надається заступнику Миколаївського міського голови Степанцю Юрію. Ну, прежде всего, хотел бы выразить благодарность всем неравнодушным гражданам нашего города, нашей области, волонтерским организациям, общественным организациям, которые не оставляют в беде нашего бойца, который защищал нас на востоке нашей страны. Особую благодарность хотел бы выразить нашей ассоциации инвалидов и участников АТО. Это наш локомотив, паровоз, благодаря которому как и в городе, так и в области принимаются различные программы по социальной защите наших воинов, семей погибших наших братьев. Поэтому еще раз хочу выразить большую благодарность всем, кто здесь собрался. Я думаю, что мы поможем победить Ивану Семенюку его болезнь. Спасибо большое всем. Слово надається ректору Чорноморського національного університету імені Петра Могили Леоніду Клименку. Наш університет підписав хартію Талуарської мережі, в якій сказано, що університети повинні слугувати місцевим громадам. Тому ми будемо робити все для того, щоб ті люди, які опинилися в дуже скрутній ситуації, мали можливість сподіватися на підтримку місцевої громади. Я розумію, що таке діагноз онкологічний, але хочу сказати, що я багато бачив людей, які мали дуже страшні діагнози, але які мали силу волі боротися за те, щоб подолати цю хворобу. Я вдячний всім, хто сьогодні прийшов, хто підтримав цю акцію, хто своєю допомогою несе надію на життя батьку 2 дітей, тому, хто нас обороняє. Дай Боже всім нам здоров'я. Слово надається заступнику голови Асоціації учасників та інвалідів АТО Сергію Гусіді. Доброго вечора всім. Хочеться сказати слова подяки керівнику даного закладу Артему Свистуну за надане нам приміщення, що ми можемо зустріти Мар'яну і насолодитись її вокалом, її музикою. Хочеться подякувати нашому керівництву культури, яке більш посприяло для того, щоб ми могли тут зібратись. Побажання в мене для вас насолодитись цим вечором, а також бережіть себе, бережіть свою сім'ю, бережіть неньку Україну. Слава Україні!
Висловлюємо щиру подяку організаторам проєкту 17-му міжнародному джаз-фестивалю «Джаз Без», Чорноморському національному університету імені Петра Могили, громадській організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО», Миколаївському академічному художньому російському драматичному театру. Виступ відбувається за підтримки Миколаївської обласної ради, управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради та інформаційна підтримка телеканал «Миколаїв». Отже, під ваші оплески запрошуємо на сцену Мар'яну Садовську. Добрий вечір вам усім. Мені страшенно приємно бути вперше в Миколаєві і мати можливість для вас співати сьогодні і долучитися до такої важливої місії сьогодні. Трошечки, може, приготую вас, що це буде, можливо, незвичний концерт, а може навіть не зовсім концерт, це такий музична вистава. Я поєдную в своїй праці елементи театру, я поєдную архаїчні, прадавні українські пісні з новітніми, сучасними інструментами, як, наприклад, iPad. Для мене часом я називаю це музичними роздумами, таким музичний есей. Спробую поставити собі запитання і шукати нелегкі часто відповіді. І назва мого туру «Тут і тепер», тому я вас дуже зараз проситиму, якщо можна, давайте побудемо у цю годину тут і тепер і просто побудемо, послухаємо ці тексти, цю поезію Сергія Жадана та Любові Якимчук, послухаємо ці пісні і побудемо разом. Дякую. Oh,
2014 році я вперше побувала біля Маріуполя, а минулої осені я знову потрапила туди, і тим разом я поїхала шукати старовинних пісень. Але ж ти дивись, перевіряй, обов'язково перевіряй, чи село, в яке ти хочеш поїхати під окупацією, чи ні. Засторожувала мене Ірина Криченко, етномузиколог з містечка Волноваха. Ну бо ж ці села опинилися на межі. А скажіть, будь ласка, а як у вас тут на Різдво колядували? Я знайшла дуже незвичну коляду. Якось навіть не зовсім пасуючу до Різдва. З таким дивним текстом. І особливо дивно знайти саме таку коляду у цьому поділеному війною регіоні. Архангели, Гавриїли, в усі труби задзвонили. Усі труби затробили, мертві з гроба вас будили. Оставайте, мертві з гроба, та й підемо аж до Бога. Насудити та на різні сторони становить. Праведні йдуть, співають, а грешні плачуть, ридають. Оставайте, мертві з гроба, та й підемо. Ти та на різні сторони становиш. Праведні йдуть, співають, а грішні плачуть, ридають. А грішні плачуть, ридають. Йдуть, співають, а грішні плачуть, ридають. А грішні плачуть, ридають. Отця і матір проклинають. Отця і матір проклинають. Thank you.
Сюди. Share.
наших нічних крамниць. Нам ніколи більше не пити з сухих криниць. Нам ніколи більше не бачити знайомих облич. Ми з тобою біженці. Нам з тобою бігти крізь ніч. Нам з тобою бігти вздовж соняшникових полів. Нам збирати воду в долоні, чекаючи в таборах. Нам втікати від псів, спати поміж волів. Нам збирати воду в долоні, чекаючи в таборах. Це була композиція на текст Сергія Жадана. А оцю пісню, фактично, коли я почула цю пісню вперше у Волновасі, я зрозуміла, що треба їхати записувати. Чок
зелений дубочок, зелений дубочок на яр похилився. Молодий коза Хлібодарівка, Калинівка, Златоустівка – це назви сіл, у яких мені вдалося побувати, а в першому з них Єгорівка. Я запиталася двох молодих жіночок, вони стояли біля магазину, маленький магазин такий продовольчий, це єдине таке зараз публічне місце в цьому селі. Вони стояли з візочками, з дітками маленькими в візочках. Ну і я питаюся, а скажіть, будь ласка, а от у вас ще тут співають? Можна знайти когось, хто пам'ятає давні пісні? О, то вам треба до баби Дуні. Тільки ж її зараз немає, вона на полях, бо це ж урожай всі збирають, буряки на бураках. Ну нічого, то йдемо на поля. Їдемо на поля, група жінок там збирає такими здоровезними ножами, тесаками. Вони оці буряки обрізають. І я, вибачаюся, кажу, що ви знаєте, я так недоречно, непрохана. Я знаю, у вас зараз такий от напружений час, але може би ви мені все-таки заспівали кілька пісень? О, мамо, іди співай, ти вже напрацювалася, каже дочка баби Дуні, і баба Дуня скоренько біжить додому переодягнутися в такий гарний святковий одяг і прибігає з папірчиком, де в неї написані назви усіх пісень, які вона знає. І, власне, там на бураковому полі, чекаючи на бабу Дуню, молода жінка запиталася мене, ви звідки, а я зі Львова, і вона оце тоді запиталася, а скажіть, пожалуйста, без обіди, а це чесно, що ви там так наш Донбас так ненавидите? А з бабою Дунею їдемо ми до її двох найкращих подруг, і вони починають співати. І співають одну пісню, і другу, і ще одну зі списку, пригадують. А мені хочеться докопатися до тих найдавніших. І я починаю питатися, а скажіть, а от як весілля починали, то як у вас тут співали? Забула. Нічого. А може пригадайте, а от як благословляли? На благословення співали у вас тут щось? А, то ж, благословення, оце ж отут воно. Зіна вона пам'ятала. Ой, туман, йор, та то не то. Ай, туман, йор, та ні. То не то. Вночі не можу спати і пам'ятаю всі оті пісні, мільйони їх.
Ну, а ви навчили тих пісень своїх дочок? Ха, а в мене два сини. Ну, і от бабусі пригадують, от година, дві години, п'ять годин, я знову так впізнаю, що я опинилась в такій ситуації, я в ній бувала часто в експедиціях, і я для себе їх почала називати український, народний, традиційний, магічний реалізм з елементом абсурду. Ну бо от уявіть собі, от така от пісня. О-го-го-го-гой, хоче воля, да-га, о-го-го-гой, хоче не воля. Гай, далі йдеш, ота любов, ну що вона зробила, і руки в мене не роблять, і ноги не ходять, і світ в головці, давоє, давоє, да, світ в головці, світ кружиться в головці, і глаза плачуть, і світ не бачуть, і ти думаєш, що ж це таке, це якась депресія. Чи що це, чи це якийсь трансцендентний стан, чи це просто чогось випив забагато, ну що ж це таке, а тут летить орьол, давай, на плечо, орьол, і от він сідає мені на плече, той орьол, і він починає до мене говорити, і тотем, і він мені каже правду, про мого милого, о Боже, а правда є, що мій милий найкращий роботник на сахарному заводі. Він там сахар виробляє. Магічний традиційний український реалізм з елементами абсурду. Звила собі голочка вино, щоб покотило же вишне, висада дух. Відкривай, братів, колокотила то. Стриченька, кругла сиротенька, ми гуляння. Матінки немає, ой, не і сердень, знали кльочі. Миланка ходила, Василько, водила, Василько, мій татко, пусти мене в хатку. Я жити пожала, пришли хреш держала, а ви люди бідні. God.
Papa!
місто було із каменю і заліза в кожного з нас. Тепер в руці дорожня валіза, наше місто було з каменю і заліза в кожного з нас. Тепер в руці дорожня валіза, в кожній валізі попіл зібраний під прицілом. Тепер навіть в наших снах пахне горілим, в кожній валізі попіл зібраний під прицілом. Тепер навіть в наших снах жінки в нашому місті були дзінки, безтурботні їхні палиці вночі торкались безодні жінки. І в нашому місті були цінки, безтурботні їхні палиці вночі торкались безодні. Джерела в місті були глибокі, наче жили, церкви були просторі. Джерела в місті були глибокі, наче жили, церкви були просторі. Марш. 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 Шрам. Марш. Шрам. Марш. Шрам. Марш. Thank you.
Ми є більш патріотична держава.
Тому ми повинні зробити все, щоб... Ми повинні зробити все, щоб захистити наші традиційні, наші європейські, наші традиційні європейські християнські сімейні, наші традиційні європейські християнські сімейні цінності. Моя позиція щодо збереження традиційних християнських сімейних цінностей категорична. Стурбовані вашою ситуацією і ми хочемо вам висловити нашу глибоку стурбованість і ми вже зовсім не розуміємо, що у вас там відбувається. Що у вас там відбувається? Ми не розуміємо, що у вас там відбувається. Ми мусимо шукати діалог. Ми мусимо діалог. Так, ми, але зараз не на часі вести такі дискусії. Не на часі вести такі дискусії. Ми так, а вони ні. А ми так, а вони ні. А ми так, а вони ні. А ми так, а вони ні. Не буде по ебе кине. Чоловіки, що приходять.
Пісень, які прозвучали, це весільні пісні, а весільні пісні – це обереги, це заклинання. І як же мені хотілося сьогодні мати таку силу, в яку вірили наші жінки, і могти оцим оберегом оточити зараз воїна, для якого ми збираємо гроші. Як же хочеться, щоб ми всі разом з'єднались не тільки коштами, але теж думками і добрими побажаннями, і додали йому сил, і послали навколо нього всіх наших ангелів-хоронителів, і навколо кожного воїна, кожного пораненого. І щоб наша держава врешті зуміла не тільки посилати наших татів, чоловіків, братів, синів на війну, але й опікуватися ними, давати належну медичну допомогу у випадку потреби. І щоб найскоріше ця страшна ніч закінчилась. Дуже вам всім дякую.